Відео полтавського Кременчука у вогні після влучання російських ракет сьогодні просто розірвало інформаційний простір України. Після тотального знищення і руйнування нафтопереробних заводів рашисти взялися за соціальну сферу. Сьогодні дві ракети влучили у торговий центр «Амстор». Там було багато людей, вони прийшли за продуктами. Центр розташований всього за 300 метрів від залізничного вокзалу. Найвірогідніше, російські варвари цілили саме в залізницю. Кількість загиблих уже 11 людей. У Кременчуку працює кореспондентка Суспільного Лілія Пархоменко, і вона зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Лілію. Насамперед спитаю, чи є якісь нові дані про жертви цієї трагедії, чи загасили вже повністю пожежу і яка зараз ситуація в Кременчуку? Ми перебуваємо прямо біля цього торгового центру, в який сьогодні влучили російські ракети, і станом буквально на кілька хвилин тому кількість загиблих уже складала 13 людей. Цю інформацію повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За словами ж міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, який теж приїхав сюди, оглянув територію, загалом до лікарень зараз госпіталізовано 25 людей, із них двоє людей у тяжкому стані і одна людина померла у лікарні. Також Денис Монастирський назвав цей обстріл росіян воєнним, одним із воєнних злочинів. І, за його словами, точну кількість загиблих нині спрогнозувати дуже складно, тому що у приміщенні, як він говорив, було від 200 до 1000 людей на той момент, коли в нього поцілили російські ракети. Загалом, як він сказав, це була така година пік, можна сказати, коли люди повертаються із роботи, заходять в торговий центр, можливо, купити продукти чи по інших своїх справах. І саме в цей час російські ракети прилетіли у це приміщення. Першим про вибухи повідомив начальник обласної адміністрації. Це було близько 16-ї години. Як уже говорили, поцілили по торговому центру дві ракети. Люди, які проживають поруч, тут зовсім поруч через дорогу вже житлові будинки і інші також магазини. В цих житлових будинках, магазинах повибивало шибки від ударної хвилі. В деяких людей потріскалася штукатурка у їхніх будинках. І на перших поверхах, де розміщені магазини, повибивало повністю вітрини. Я спілкувалася із одним із продавців. Він розповів, що коли стався вибух, він стояв безпосередньо біля вітрини, і він побачив спочатку спалах, а потім відчув, що на нього впала стеля. Але він все рівно говорить, що йому набагато більше пощастило, ніж тим людям, які залишилися в торговому центрі. Нині пожежу поки не загасили. Досі продовжують ліквідовувати деякі вогнища, проливають водою ці всі завали, тому що через пожежу обвалився дах у цього приміщення. І крім того, розбирають уже оці конструкції, які можливо прибрати звідси, привезли спеціальну техніку, розпилюють все, тобто всі працюють і говорять, що будуть працювати, ймовірно, і цілодобово для того, щоб могли евакуювати, витягнути із приміщення усі тіла і можливо знайти когось, хто лишився живим під завалами. Працюють і правоохоронці, і рятувальники. На місці також чергують медики. Крім того, в день ми спілкувалися уже з Дмитром Луніним. Він навів деякі цифри щодо цього обстрілу. Прошу послухати. У нас близько 40 осіб звернулись або були госпіталізовані до закладів медицини. І зараз їм в закладах охорони здоров'я надається допомога. І ще є люди, яких вже знайшли наші рятувальники, які приборкують пожежу внутрі приміщення. Зараз поліція з'ясовує точну кількість і працює з цими цифрами, з тими компаніями, які працювали, орендували, які могли знаходитися там. За словами Дениса Монастирського, на цей торговий центр у Кременчуці скинули приблизно 900 кілограмів вибухівки. І нині навпроти цього торгового центру розмістили мобільний штаб поліцейських, куди звертаються родичі людей, які, ймовірно, можуть бути під завалами, з якими немає нині зв'язку. Тобто це все координують і також з людьми на місці працюють психологи. Нині це вся інформація. Я вам дуже дякую. Це була Лілія Пархоменко, вона кореспондентка Суспільного. Вона включалася з Кременчуга. Сьогодні, нагадаю, близько 16-ї години в торговий центр в місті Кременчуг прилетіло дві російські ракети. І ось за